що зараз тебе? Зараз тут щось сидити, як на вулиці. Ой, яке? Мар'яна, ти не знаєш, що значить. Там є вірність. Я люблю жовчі, жовчі не купи. Я знаю, що ти не купи. Мені точно червоні. Не можна так все збирати. Ага. Як? Такі вишневі, то вірбелівці? Та вона має теж форму. Липонат. Мама! Мама! Давай, давай! Опа! Є! Оп! Sie schon lange auf uns gewartet? Was soll ich tun, Katja? Mit mir kommen. Das ja privat die Test, dann tust du mir bitte. Was? Und Papa hier zu haben. Ну, ви розумієте, що ваші батьки багато скільки років дітям, і вона чекає, значить, серто дитину, вона вагітна, і вона скільки два дні пригадає. Мама, я спала, мама не зустріла, поїхала, дуже сильно плакала. Плакала, до мами дзвонила, не знаю, може, разів 15-20, потім пішла, вже спокоялась трохи, плакала дуже сильно, дзвонила до мами. Мама добріша, мама краще ставиться до мене, щось погане зроблю, мама так кричати не буде, мама повніме, там скаже, а баба відразу починає кричати, сварятися, матюкати. Дуже добре. Ти знаєш, з мамою набагато краще, ніж з бабою. Точно, що краще. Маму більше люблю. Треба батьків. Батьків треба дітям. Наша держава так зробила, що... Зумієте, я її, може, ліпше люблю, як вони. Але... Все. Остались. Ну, як сказати, розумієте, вони більше теперішні діти, більше самостійні. Вони... Не хочу так слухати нас. А батьки то є батьки, розумієте? Тато, як скаже, так воно має бути. А я без кілько там, ну я не кажу, що вона погана чи пуста. Вона нормальна дівчинка, так як всі. Але не може так бути, щоб батьки були окремо. Наша держава не дбає про нас, розумієте? Вибачайте, я не можу. Sie sagte, Kind braucht die Eltern, braucht Vater und Mutter. Diese Kinder heutzutage, die Kinder sind selbstständig, die hören nicht zu und manchmal zu frech. Sie hört nicht auf Oma. Obwohl Oma sorgt für sie gut, ich weiß das. Und auch sie sagt, nein, manchmal ich halte nicht aus, ich kann nicht mehr, die sollen zurückkommen, ich will nicht mehr bleiben und das geht nicht, das... Маріана, для тебе як я більш переживала, тому що мама мене все запитала. Запитала, а потім хто тебе запитав? Тетя Галька. Ви мали право вибору на майбутнє, що б ви собі найбільше побажали? Наприклад, робота була тут, щоб батьки всі... Всі люди, що були тут з дітьми, щоб батьки, діти були з батьками, щоб вони були тут. Маріана, ти що? Що ти сказала? Щось така забоїться, мрія, найбільше.